Привіт від батька Махна. Давай! Готов! Поехали! Лидеры! Вот так, Емеля! Цю тачанку... Появився кулемет, я знав, що є кулемет отакий, а не було на що, ну, на що його ставити. Ну, опять же, не без добрих людей спросили, а вони без варіантів, все, ключі на, сідай, їдь. Там же ж у нього на базі ми станину приварили. Так, ну, бачите, які в нас іграшки. Їдемо кошмарить орків. Вчимося, як то скажуть, на бігу. Міномет 60-й, і ми виїжджаємо. Буває так, що не встиг лягти, треба. Знялись, ну, як махнувся, мов сказати. Вибираємо позицію. Один залазить, ну, то есть я залазю наверх. Мішаня сідає за руль. Виїжджаємо, швидко отрабатуємо і уїжджаємо. Приїжджає на джипі крупнокаліберний такий кулемет, утес. Поки ми кошмаримо, він нас прикриває, типа така тачанка. І все, отработали, уїхали, затарились, опять виїхали, отработали, заховались. Треба якнайближче підібратися до ворога. То що робоча відстань в нього, ну десь так, ну, 1.5 кілометра, це так, робоча. І все, ми готові. Це патрон з гуляйполя, з дому, собака лічена, ми були в місті в ЗСУ. Є, там люди. У них, у них нічим доставати, у них нема такого калібра, як у нас є. І от ми іноді виїжджаємо. І допомагаємо. Місто. Місто. Подорожа, як будемо Крим брати? Ось так. Налегке. А цю наколку якби розділи були, при початку війни розстріляли б, напевно. Орки якраз зайшли в пологи. А нас з Гуляйполя відпустили на сутки додому постиратися. Так. Якраз вони зайшли, а я вдома. Фонариком посвітили. Сказали, якщо у нього щось є, він збросив. А в мене під диваном ствол, бронежилет. Ну і зранку, я думаю, вони лишаться в селі, вони зранку позаводилися. І вони оця колона розвернулася і пішла опять на пологу. Я її пересчитав всю, скільки було одиниць техніки. Приїхав в Гуляйполе, доложив. А за Гуляйполе вони відповідають. За кожен дом. В сусідній посадці орки сидять. Зараз будемо пробувати їх трошки кошмарити. Після виходу, ну, секунд через 30. Я почую виход, і ми якраз там виїжджаємо. Ну да, виход є. Это, після приходу вже можна очередями починати його отрабатувати. Все, мы отработали площадь, загружаемся, уходим. Заряд третий работаем? Да, третий. И это бульбоез, это тебя. Все, окей. Вот это, горизонтал. Вот так вот. Что-то в яме потом. Да все, ничего страшного, все, давай. Залп. Поехали, поехали, быстро, быстро, крути. Залп! Давай! Привіт від батька Махна! Поїхали! Горизонт, куди? Сюди! Ось так їм, сука! Є! Все, залп! Давай! Ще одна! Ось так махнув ці воює! Давай! Готов! Поехали! Давай, давай, поехали!
Сибири! Відпрацювали на плюс. Злагоджено, акуратно. Поки вони роздупляться, ми будемо вдома. Присадимо. Приблизно так. Поки хтось побачив, доложив своєму командиру, там командир прийняв рішення, поки навелися, поки стрельнули нарженим. Я ж говорю, невзапність. Наш плюс. От вам і Бендеромобіль.